Так. І повирішуємо. Тобто, перше, що ми робимо, ну тут три правила, і ми будемо йти від простого до складного, як завжди. І що хочеться зробити першим, це ніякі три сусідні точки не одного кольору, три сусідні кола, мабуть. Не одного кольору, тобто якщо ми бачимо два чорних, то тут точно білий, а якщо ми бачимо два білих, то тут точно чорний. І якщо ми бачимо так через один два білих, то тут також точно чорний, тому що білий не можна. Ну і тому перше, що ми будемо робити, це ми будемо заставляти отак. Тому що два чорних, тут білий, два чорних, тут білий. І давайте це напишемо, давайте... Як і в тентах, тобто зробимо функцію малювання, але зробимо матрицю трохи іншою, тому що в тентах було незручно постійно дивитися, чи існує клітинка, чи ні, чи вона там від 0 до n, чи ні. Тому зараз ми зробимо матрицю m, ми наб'ємо от таку, як вона є. Ну, очевидно, в нас є клітинки трьох типів, порожні, білі, чорні. Можна просто сказати, що чорні – це одиниці, білі – це двійки, порожні – це нулі. Але ми зробимо велику матрицю. Яка буде така ж, як ми набили, але зліва, справа, зверху, внизу, скрізь мінус одиниці. Кожен рядок починається з мінус одиниці, закінчується мінус одиницею, і зверху рядок, і знизу рядок мінус одиниці. Щоб для кожної клітинки можна було подивитися сусіда. Тобто є сусід зліва, є сусід знизу, справа і зверху. А малювати при цьому будемо тільки внутрішню частину, від одного до максимум мінус один. Ну, малюємо так само, тобто, якщо одиниці чорний круг, якщо двійки чорний круг, і сітку всю видно. І будемо робити так само, тобто, що цим методом? Тобто, якщо ми бачимо два чорних поряд, то і знизу, і зверху, ну, чи то і зліва, і справа, з них будуть білі. А якщо ми бачимо два білих поряд, то будуть чорні. А якщо ми бачимо через один дві чорних, між ними біла, а якщо через один дві білих, то між ними чорна. І напишемо solve puzzle точно так само, як ми писали раніше. От напишемо denSort функцію, яка буде представляти, що якщо дві чорних, то поряд біла. І зробимо все так само, як і минулого разу. Тобто, чи вона щось зробила, чи ні, вона буде повертати true, якщо вона щось зробила, і ми запускаємо щось, поки ми щось зробили. І вона буде два рази, вона буде перевіряти тільки по горизонталі, а потім повертати матрицю, ну, відповідно, ну, робити матрицю симетрично. Потім ще раз перевіряти по горизонталі, тобто це те саме, що ми будемо перевіряти по вертикалі. А потім перегортати матрицю назад. Ну, а як ми, власне, це робимо? Ми дивимося на всі клітинки, якщо ця клітинка 1,2 і сусідня клітинка, тобто ця клітинка не 0, 1 чи 2, і не мінус 1. Або чорна, або біла коло в цій клітинці. І в наступній клітинці G плюс 1 те саме, що і в цій. То тоді ми можемо подивитися на попередню клітинку. Якщо вона 0, то вона 3 мінус A і G. Тобто якщо там одиниця, то це двійка. Якщо там двійка, то це одиниця. Вона іншого кольору. І якщо наступна клітинка 0, то наступна іншого кольору. Тобто якщо ми бачимо дві чорні поряд, то попередня і наступна білого кольору. Ну і також ще подивимось на клітинки через 1, EG і EG плюс 2. Якщо вони дві кольору 1 чи 2, не мінус 1, не нулі, то між ними, якщо там поки пусто, то там тепер інший колір. І, відповідно, от якщо ми це зробимо, ось у нас є проста головоломка 6 на 6,
ми маємо отримати, що тут чорний, тут білий, тут білий, тут чорний, тут білий, тут чорний, чорний. Багато чого маємо отримати. Ну, десь так, мабуть. А, ну тут ще чорне. Отак маємо отримати. І це дійсно так. Якщо ми запустимо наразі solve puzzle. А, ми не скомпілювали solve puzzle зараз. То ми отримуємо от таку картину. Що ми можемо зробити наступним кроком? Наступним кроком, ну, тобто цього правила недостатньо, щоб вирішити. Ну, чи навіть якщо є один розв'язок, не дуже зрозуміло, що робити далі. Тому в нас є ще інші правила, і друге правило, яке простіше, що в кожному рядку і стовпчику мають бути порівну білих і чорних. Це означає, що якщо, ну, що в кожному рядку і стовпчику в даному випадку 6 на 6 має бути рівно по 3. Якщо в нас є рядок, в якому вже є 3 чорних, значить всі інші клітинки білі. Чи якщо в нас є рядок, коли 3 білих, всі інші клітинки чорні. І ми можемо це проставити. Так і зробимо. Зробимо функцію lastCellsColors, якщо останні клітинки треба заповнити. Також те саме, порахуємо тільки в рядку, а потім фліпнемо, порахуємо тільки в рядку і ще раз фліпнемо, щоб не копіювати код для рядків стовпчиків. Власне, порахуємо кількість. Ну і оскільки в нас одиниці і двійки неважливо що, то порахуємо кількість одиниць в рядку і кількість двійок в рядку, просто форум. Порахуємо кількість цифр k. Якщо одиниць або двійок рівно скільки нужно, скільки треба, в нас це не половина довжини масива, а половина довжини масива мінус 1, тому що тут масив матриці 6 на 6. А в нас матриця 8 на 8, тому що в нас зліва, справа, зверху, знизу мінус одиниця. Ну і за рахунок того, що в нас мінус одиниця, наприклад, отут ми не перевіряємо, чи існує клітинка EG мінус 1. Якщо в клітинці EG одиниця, то існує клітинка точно G мінус 1, тому що для кожної клітинки є ліва, ну, лівий стовпчик мінус одиниця. Якщо в клітинці не мінус один, то для неї є клітинка зліва. Можливо, там мінус один. Ну, і те саме є клітинка справа, вона завжди існує. Тому що якщо в клітинці EG плюс один або одиниця, або двійка, не мінус один, то є клітинка справа. От. Тому в нас, якщо 6 на 6, то матриця 8 на 8, тому матриця навпіл це 4, 4 мінус 1 – це 3. Так от, якщо ми вже поставили 3 одиниці, то значить, що всі інші, якщо там є вільні місця, то там двійки. А якщо ми вже поставили 3 двійки, то значить, що всі вільні місця – всі одиниці. Ну, якщо там було вільне місце, то ми туди щось поставили і записали це. Ну, і відповідно таким методом ми тут поставимо, маємо поставити чорну клітинку, а тут маємо поставити білу клітинку. Давайте перевіримо, чи це так. І це дійсно так, навіть тут дві чорні клітинки можна поставити так, тому що в цьому рядку три білих вже є, тож тут два чорних. Ну і відповідно після того, як ми це розставили, оскільки ми тут розставили два чорних, то тут вже в стовпчику є три чорних, тому тут білий. І в цьому стовпчику, оскільки ми поставили сюди білий, то два чорних. Ну і далі, очевидно, тут також чорний. І тут три білих, тож тут три чорних, і оскільки тут чорний і чорний, то тут білий, тут чорний і чорний, то тут білий. Тому якщо ми це додамо в solve і будемо
кожен раз це робити, то SolvePuzzle має розв'язати всю головоломку. От. І в нас буде єдиний вірний розв'язок. І ми його знайшли. Це добре, але якщо ми підемо до hard, от вона і, відповідно, от вона. То якщо ми запустимо оцей SolvePuzzle, то ми зробимо не все. Ми зробимо тільки трошки, ну тут чорний-чорний, тут білий, і тут три білі вже є, тому тут всі три чорні. І тут чорний-чорний, тож тут буде білий. І все. І більше ми нічого не можемо сказати. Але далі ми ще зможемо сказати, просто більш складні методи. І зараз ми це зробимо. Тут є два моменти, які ми можемо сказати. По-перше, тут рівно три клітинки, і з них дві чорних, дві білих і одна чорна. А, ні, вони можуть бути розташовані як завгодно, тому що нам нічого не заважає. Але в цьому стовпчику ми точно можемо щось зробити, тому що тут між білою і чорною завжди біла і чорна. Тому що тут не може бути дві чорних, інакше три чорних в ряд. І не може бути дві білих, бо інакше дві білих в ряд. Але якщо тут точно біла і чорна, то тоді в нас є три білих. І якщо в нас три білих, то, то ця клітинка точно чорна. Ну і ми так порахуємо. В більших головоломках, відповідно, може бути рядок, в якому такий проміжок на один, а два. Тому ми порахуємо кількість білих і кількість чорних, враховуючи такі проміжки. І якщо, знову ж таки, кількість білих чи чорних стала половина, то означає, що скрізь, крім таких проміжків, треба проставити клітинки іншого кольору. Тобто тут з такими проміжками буде три білих. Три білих – це вже половина, тому тут чорна. І, відповідно, тут буде біла, тому що тут дві чорних. Ну, і отак ми беремо те саме. Тобто беремо методи, які ми можемо зробити, і і пишемо їх в тій самій обгорці, що і була минулого разу, тобто як вирішувати пазл, це робити різні методи. І ми вже можемо подивитися, що тут, відповідно, easy, от вони генерують задачі так же, як ми генерували палатки, що тут є easy і hard, і easy вирішується двома найпростішими методами, а hard ними не вирішується. Тобто для hard треба методи більш складні. І це ми ще правило не. Тобто easy ми не дочитали ще одне правило. Там єдиний розв'язок, навіть без урахування того, що в нас є ще одне правило, яке ми не застосовуємо, тому що навіть без нього все однозначно можна однозначно відновити. Ну і на це правило ми також подивимось, тому давайте навіть відновимо, що це SolvePuzzle Easy. Ну, запам'ятаємо, тобто будемо додавати методи до SolvePuzzle, SolvePuzzle Easy має не змінитися. Ну, єдине, що можна. Ну так, да, тоді можна цю функцію залишити, тому що зараз функція буде схожа на цю, тому що ми будемо рахувати кількості клітинок кожного кольору в рядку, тільки ще з врахуванням додаткових проміжків. Тобто теоретично ми цю функцію заміняємо на нову. Але щоб в нас був SolvePuzzle Easy, ми напишемо нову функцію. І нехай вона буде.
одного кольору максимально. Як ми робимо, знову ж таки, ми залишаємо це, ми залишаємо це, тому що після цього ми можемо перевіряти тільки один рядок. Ми вибираємо номер рядка і перевіряємо цей рядок. Перебираємо колір, але ми спочатку хочемо number intervals, кількість проміжків, чорно-білих проміжків, тобто кількість проміжків, яких чорна та біла. От нам треба її порахувати. Як рахується цей проміжок, якщо A і G дорівнює A і плюс і G плюс 1, і це 0, тобто нам треба 2 нулі поспіль, такі, що зліва і справа 1 і 2. Як перевірити, що зліва і справа рівно 1 і 2? Оскільки в нас є тільки 4 цифри, і це 0, 1, 2, 3, то гарантовано, якщо сума двох чисел 3, то це одна одиниця і одна двійка. Тобто не може бути 3 плюс 0, тому що у нас трійок немає, чи 4 плюс мінус 1, бо у нас четвірок немає, і не може бути 1 і 1, чи 2 і 2. Тільки 1 плюс 2 дає нам 3. Тому якщо в нас це проміжок, якщо A і G мінус 1 плюс A і G плюс 2 дорівнює 3, то це проміжок. І тепер ми рахуємо не кількість, ну, тобто кількість, а кількість плюс кількість такої, плюс кількість інтервалів. Неважливо, кількість одиниць, кількість інтервалів така сама, тому що вони і чорні, і білі. Для білих клітинок і чорних. Тобто, якщо кількість чорних клітинок і тепер записати. Запам'ятати, де проміжки. Чи можна, наприклад, ну тут два методи, давайте я покажу другий, тому що запам'ятати, де проміжки, якщо там не нулі, це можна зробити. Другий метод, як зробити простіше, що якщо це проміжок, то давайте просто поставимо в цей проміжок мінус двійки. І якщо ми щось поставили, давайте після того, як ми щось, може, поставили мінус, може, ні, давайте назад поставимо замість всіх мінус 2 нулі. Тобто ми в кожному рядку міняємо всі нулі, всі проміжки на 2 мінус 2. Після цього ми перевіряємо, якщо достатньо після цього білих чи чорних, то ми всі нулі заміняємо на двійки чи одиниці, відповідно, на чорні чи білі, на інший колір, якого недостатньо. А після цього всі проміжки, які ми порахували, з мінус 2, знову робимо нулями. Ну, це один метод, а другий метод – це просто запам'ятати початок проміжків і отут казати, що і немає в множині проміжків ні числа g, ні числа g мінус 1. Це просто продемонструвати, що можна і так. І давайте подивимось, чи ця функція, тобто вона тут, має нам дати
цю клітинку чорною. Давайте подивимося, що вона це зробить. Вона дійсно дала нам цю клітинку чорну. Стоп. А, ну тому що ми її вже тут викликали, але якщо ми її не викликали, то вона... Це проста була головоломка, це складна. То вона дійсно в цьому стопчику дала чорну. Ну, якщо ми запустимо solve, то тут вже буде біла клітинка, тому що тут дві чорних. Що робити далі? Далі можна зробити наступне, що якщо є три клітинки, залишилось три поспіль, і це все, що... то вони точно... то може бути, що одну з них точно можна поставити. Наприклад, тут дві білі і чорна. І оскільки сусідня біла, то не може бути, що біла, чорна. Тобто, якщо тут чорна клітинка, то тут дві білі, і так не працює. Тому чорна або тут, і відповідно тут точно біла. І можна точно проставити білу клітинку. Це буде наступно, але це цього також не вистачає, да? Щоб довирішувати, бо наступним буде, судячи до цього, вже що треба перебирати, щоб не було однакових. А тут нічого немає, щоб так перебирати. Ну, точніше, да, наступним ходом буде, що тут не може бути біла, тому що якщо тут біла, то тут дві чорних. Але в нас вже є такий рядок, де біла і... Ну, тому тут точно чорна. І цього також буде недостатньо, тому що тут точно чорна. Ну, давайте це відмітимо тут, у нас же є цей пазл. У нас є. Що далі? Ми сказали, що тут чорна, тому що тут проміжок, і тут біла, тому що тут чорна. І зараз ми скажемо, що тут... Тобто тут чорна і дві білих, і не може бути дві білих тут, чорна тут, тому єдиний варіант – це тут біла. Да. Ну і наступним, що ми скажемо, це оцей ряд і оцей ряд. Тут біла, чорна, чорна не може бути, тому біла не тут, або тут, або тут. І тому тут точно чорна. Але цього все одно недостатньо, і не зрозуміло, що далі робити. Ну і, скоріш за все, далі в нас має не зійтися, тому що там якісь рядки, якщо там якось зробити, то якісь рядки будуть схожі на інші. Ну і хоча це також метод, тобто якщо ми вирішували цю, то нам далі нема чого робити, тобто ми зупинилися на цьому, і нам далі треба якось перебирати варіанти. А, ні, стоп, ще в нас є, отут є чорно-чорно-біла, і тому в нас тут дві білі і чорна, але не може бути чорна отут. Да, простіше, нам цей метод не потрібен, тому що тут дві білі і чорна, і не може бути дві білі отут, чорна отут, тому що тут будуть три білі в ряд. Тому тут не може бути чорна, тому тут точно біла. І тут чорна, тут біла, тут також чорна, да. Тому що третю білу поставили. Ну і потім тут три чорні, тому тут дві білі. І потім тут чорна і біла. І тут чорна і біла, і далі ми нічого не знаємо. Але це вже простіше. Давайте принаймні зробимо це. Тобто ще раз, якщо в нас три клітинки рівно і вони поруч,
Ну, то якщо вони всі три одного кольору, всі три чорні чи всі три білі, то ми вже їх вже проставимо, вже у нас є метод, який це зробить, який побачить, що іншого кольору вже проставлені всі інші клітинки. Але якщо в нас є три клітинки не обов'язково одного і того ж кольору, тобто дві чорних і біла, чи дві білих і чорна, то можливо, якщо від цих трьох порожніх клітинок з одного боку клітинка того кольору, якого дві, то не може бути так, що там поряд ще дві клітинки цього кольору, тому третя клітинка обов'язково цього кольору. Тобто тут, якщо три клітинки, і там дві білих, і тут біла, то значить тут точно біла, тому що то тут точно чорна. Тут точно біла, тому що якщо тут чорна, то неможливо. Як ми це робимо? Ми це робимо наступним чином. Ми кажемо, тут слово в пазл додали. Ми кажемо, що в нас є нова функція. І якщо залишилося останні три клітинки, що вона перевіряє? Знову ж таки, нам в нас варіант, якщо тільки три порожні клітинки працює, але якщо буде довше, ну, більший ряд, і тут десь буде проміжок, в якому ми точно знаємо, що чорна і біла, це також можна врахувати. Тобто, якщо є проміжок, в якому чорна і біла, то ми вважаємо, що там чорне і біле, якщо після цього залишилось три і рівно один проміжок, після всіх таких проміжків і того, що проставимо, то все одно це правда, тут можна проставити. Ну, ми точно знаємо, що в цьому проміжку залишилось три білі, чорні. Тому ми рахуємо кількість інтервалів. Ми тут навіть не рахуємо кількість інтервалів, просто ми у всіх інтервалах так само проставляємо мінус двійки. Після цього ми кажемо, що якщо залишилось рівно три нулі, ні, нам треба все ж таки порахувати. Давайте простіше буде порахувати інтервали. Тому що в нас кількість нулів чи одиниць – це count. Це оця сума. Плюс count. Для k в 1-2. Тобто count 0 це буде кількість одиниць, count 1 це буде кількість двійок. От. І якщо не вистачає трьох, тобто int 1 дорівнює а, мінус 5, якщо не вистачає 3, це означає, що сума їх це кількість мінус 5, тому що в нас ще 2 мінус одиниці є зліва і справа. То ну і давайте перевіримо, що
не вистачає трьох, і їх різниця один. Тому що якщо їх різниця три, то в нас є метод, який ми проставить там три чорні чи три білі, але він не це, його може бути, що його ще не викликали, і в нас три підряд клітинки, і вони всі одного кольору. Тому це тільки якщо в нас залишилось три клітинки, і за модулем вони відрізняються рівно на один. Тобто і ці числа сусідні. Тоді, що ми робимо? Ми перевіряємо, чи, ну да, після того, як ми це перевіримо, мінус 2 ми залишаємо, мінус 2 треба буде зробити нулями. Ми перевіряємо, чи ці три нулі підряд. Якщо ми десь знайшли три нулі підряд, то ми робимо щось. Якщо ми ніде не знайшли три нулі підряд, це означає, що ці три нулі не підряд, тоді ми не можемо нічого сказати. І, ну, поки не можемо, тому що ми можемо щось сказати тільки якщо тільки от в такому випадку, коли ця строчка повторяє цей рядок, повторяє цей рядок. Але це, знову ж таки, складніший метод дивитися на весь рядок. Просто якщо в нас залишилось три і з одного боку той самий колір, це має бути простіше. Тому спочатку це. То яких в нас... який колір ми перевіряємо? Ми перевіряємо той колір, якого більше. Якого кольору більше. Якщо 0 більше, то 1, а якщо else k дорівнює count 2. Або 2. Ми перевіряємо, якщо клітинка g-1, якщо зліва стоїть клітинка кольору k, то це означає, що в нас не може бути той самий колір, а потім колір 3-k, тому остання клітинка є кольору К 3 мінус К, є кольору К. А якщо в нас справа стоїть К, G плюс 3, то не може бути перша клітинка, не може бути кольору 3 мінус К, тому що тоді G плюс перша клітинка кольору К плюс 1, ну, кольору К, G плюс 2 кольору К, G плюс 3 кольору К. Тому ця клітинка має бути кольору К. І тоді щось помінялося. Ми не перевіряємо тут, чи вона 0, чи ні, тому що ми сюди заходимо тільки, якщо вона вже 0. Відповідно, якщо і зліва біла, і справа біла, і в нас білих 2, а чорних 1, то... А, то такого просто не може бути, тому що... Ну, точніше, такого може, таке може бути. Тобто, якщо в нас, ну, на цій дошці неможливо, тому що в нас всього три білих, але якщо в нас принаймні чотири білих, тобто, якщо в нас було б, от ми б знали, що в цих трьох клітинках дві білих клітинки, то обов'язково біла клітинка тут. Тому що якщо тут чорна, то тут дві білих і буде три білих в ряд. І обов'язково біла клітинка тут, тому що якщо тут чорна, то тут буде дві білих і три білих в ряд, тому що біла. І тоді чорна точно буде тут. Ну, це єдиним чином, тоді, якщо у нас дві білих і між ними біла-біла-чорна, то це можна зробити єдиним чином. І тоді ця функція поставить тут дві білих по одній, і потім функція, яка скаже, що всі білі розставлені, поставить чорні. Нам немає сенсу це ще раз писати, обробляти ще раз, тому що, знову ж таки, одна функція ставить принаймні одну клітинку, а потім всі інші функції ще раз запускаються, і вони зроблять все, що треба.
Тобто нам не треба, якщо ця функція щось зробить, що зробить ще одна функція, робити це і тут також, тому що в цьому сценарії це також виконується. Давайте перевіримо, що вона дійсно це робить. Десь крапка не поставила. Де ми це перевіряли? Ми перевіряли це тут. Тобто тут має бути, тут має бути біла. Якщо ми зробимо ще last result. Щось пішло взагалі не так. Так, тут нічого, щось вона робить не дуже те, що треба. Тобто от тут вона має поставити біло, але тут ставить чорну. А, ну тут чорна також має бути, тому що тут дві чорних вже, тому тут третя чорна. Якщо тут не чорна, то точніше. Ні, стоп. Тут одна чорна, дві білих. Щось не так. А що вона ще ставить? А, ну, власне. Да, це ми намалювали вихід. Вона ставить ще тут чорну. Тут дві чорних. А, мабуть, це не по рядку, а по стовпчиках. Ну, тут дійсно чорна, тому що тут дві чорних і біла, так? А, тут дві білих і чорна. Тут дві білих і чорних. Дві білих не може бути тут, тому тут точно біла, а не тут чорна. Добре. Щось пішло не так. Ну, каунт має рахувати кількість. Чисел К в рядку АІ. За умови, що К дорівнює 1, перше, і друге, що К дорівнює 2. Точніше, нульове, що К дорівнює 1, перше, що К дорівнює 2. Все рівно 3. І різниця на 1 чорних і білих. Якщо це так, ми шукаємо 3 підряд нулі. Це обов'язково 3 підряд нулі. І кажемо щось кудись поставити. Нулі ми замінюємо на мінус 2. У нас два нулі поспіль, і зліва, і справа на нулі. І, відповідно, мінус 2 потім замінюємо на нулі. Якщо в нас три нулі, то ми вміємо з одного боку, або G, або G плюс 2, ставити якусь цифру. А цифру ставити ту, якої більше. І як воно може поставити взагалі цю чорну клітинку. А, це спочатку воно йде по рядках, і бачить оцей рядок. І тут чорна, чорних більше, тут чорна, тому тут чорна. Тому що якщо тут біла, то тут дві чорних. А, навпаки, нам треба ставити, нам треба ж подивитися на ту, яких більше, яких менше. Тобто тут чорних більше, тому тут треба поставити дві білих. Тому ми перевіряємо на білу. Ми перевіряємо тих, яких менше. Тобто, якщо перших менше, то тоді ми перевіряємо одиниці. Ну, поставлено менше, то ж треба поставити більше. І тепер це працює правильно, тому що тепер це ставить отут білу клітинку,
тому що тут дві, тут не може бути чорна, тому що якщо тут чорна, то тут дві білих і все. А тут ставить також білу клітинку. Тому що тут не може бути чорна, тому інакше тут дві білих і три білих в ряд. Да. Тепер додаємо її у метод. І дивимося, що ми... А, все ж таки ми цим методом вирішили, цікаво. Тобто тут біла, тут тому чорна. Тут біла, і як ми цим методом вирішили? Тут дві білих. Ну, ми ж нічого більше не рядки собші. Та про просто совпазл. Вирішує, який з наших методів можна застосувати. А, тут же ж два чорних підряд, так. Да. Тут точно біла, тому що тут два чорних підряд. Я забув про більш прості методи. Ну так, да, якщо тут підряд, тому тут два чорних, тут точно біла, тут точно два білих, тут точно чорна, тут точно чорна, тут залишилось тільки біла, тому тут біла, тут вже три білих є, тут дві чорних, тут дві чорних, тут біла, тут три біли вже є, дві чорних, біла. Тут ми точно знаємо, що біла, тому тут чорна. Ну, да. Цього методу вистачило, і перевіримо, от у нас є це складний пазл. 10 на 10. Ні, це простий пазл 10 на 10. Ні, це був складний пазл 10 на 10, але вони перегенеруються, якщо я їх не почав вирішувати. Ну, якийсь пазл 10 на 10 складний. І він точно так не вирішиться. Ну, от він вирішується частково. А далі ми не знаємо, що робити. Але насправді тут вже треба починати робити щось з однаковими чи різними строками, тому що інакше тут більше одного розв'язку, якщо не застосовувати правило про однакові строки стопчики. Тому що, от, наприклад, от тут і тут можуть бути однакові, якщо тут дві білих. Стоп. Ні, тут не може бути однаково. Тут може бути однаково з цим. Тут і тут. Якщо тут чорно-біле і чорне-чорне. А з іншого боку, стоп. Тому тут точно біле, тут два чорних. Тобто тут є ще що робити. Але за сьогодні я хочу всю головоломку повністю розібрати. Тому що, ну, знову ж таки, механіка та сама, тобто думаємо про, як ми б вирішували це, якщо ми будемо просто, як людина, ну, власне, вирішувати. І записуємо це як для комп'ютера, записуємо це методом. От у нас є вже 4 методи, які кажуть, що якщо два в ряд чорних чи білих, то третя іншого кольору, які кажуть, що якщо в ряду всі чорні чи білі вже проставлені, то інші білі чи чорні. Якщо в ряду те саме з фрахуванням проміжків, які в дві клітинки рівно, з одного боку чорна, з іншого боку біла, тому що там точно дві клітинки, це точно біла і чорна. І останні три клітинки, якщо є три клітинки, тільки залишилось, і в них
чорно-чорно-біле і вони поспіль, і з одного боку, та, яких має бути більше, то ми щось з цього можемо знайти. І так далі. Тобто, шестовчику тільки одна біла, да, і багато клітин, то давайте поставимо білу сюди, і тут три чорних, і подивимося, чи все добре, чи ні. Ну, в даному випадку буде все добре. А давайте поставимо її сюди і подивимось. Чорних і три чорних поспіль. А давайте поставимо сюди і подивимось. О, буде все погано, тому що три чорних і три чорних поспіль. Тобто, якщо в рядку. Ну і можна тоді також з цього починати писати, що якщо унікальні. Але унікальність пізніше. Тобто, і такий метод дасть нам тут рядок, ну, точніше, не рядок, а просто дві чорних, а далі вже методи, які в нас є, тобто тут дві чорних, тому тут біла, і може бути тут щось зміниться. Чи може бути тут щось зміниться. Бо тут також буде чорна, точніше, наоборот, тут буде, навпаки, тут буде дві чорні. Тому тут буде чотири чорні, тому може тут буде тільки одна біла і щось. Ну, і далі методи. Єдине, що, мабуть, треба показати. Методи, як це працює з точки зору унікальності. Ну, давайте напишемо тоді ще цей метод, щоб у нас тут з'явилися дві чорні. Чи давайте просто тут поставимо дві чорні, тому що ми знаємо, що тут дві чорні. Давайте поставимо А. Ну, це відповідно матриця 10 на 10. Тому поставимо 1, 2, 3, 4, 5, 10 і 6, 10. Це чорні. Давайте переконаємось, що ми їх вірно поставили. Да, тут дві чорних. Ми це знаємо, тому що тут тільки... Ну, знову ж таки, тут не може бути дві чорних. І тепер, що ми робимо наступним? Наступним ми подивимось, чи щось змінилося, але, скоріш за все, після цього нічого не змінилося. На третій рядок і на шостий рядок. Якщо в шостому рядку буде чорна тут клітинка, то біла буде тут, і він буде копією третього рядка. Але в нас не можна копіювати рядки. Як ми це зробимо більш універсально? Ми скажемо, що якщо в рядку залишилося поставити тільки одну клітинку якогось кольору, то ну, це означає, що в нас тільки вона в одну з порожніх клітинок, всі інші клітинки автоматом іншого кольору. Ну, якщо якісь з них зроблять так, що буде там три в ряд, то ми це вже будемо вважати, що роздивилися іншими, розглянули іншими методами. Тобто зараз методи тільки, які стосуються унікальності. От. І якщо після того, як ми цю клітинку поставимо в одну позицію, а на інші порожні позиції поставимо клітинки іншого кольору, ну, тут у нас тільки дві позиції, або чорна тут, або чорна тут. Але, наприклад, тут ми можемо сказати, що біла клітинка або тут, або тут, або тут, або тут. І поставили білу клітинку сюди. От, наприклад, да, якщо ми білу клітинку поставимо сюди, і все інше заповнимо чорними, це неможливо, тому що буде копія оцього стовпчика. Тому біла клітинка тут бути не може, тому тут точно чорна. От. Ну і відповідно тут. Тут в нас залишилась тільки одна біла. Якщо ми поставимо її сюди, то тут чорна і тут чорна, і не може бути такий рядок, тому що він копія цього рядка. Тому тут не може бути біла. Також не може бути біла, тому що буде копія, тому тут точно чорна. І, ну, і тоді ми щось далі зробимо. Давайте напишемо функцію, яка робить таке, щоб подивитися, як перевіряти на унікальність рядків.
Ну і найпростіше просто порівняти. Тож, пишемо метод. Тобто тут ми викличемо метод. Я хотів написати non-unique, але потім згадав, що для non-unique є слово duplicate. Last cell makes duplicate. Тобто остання клітинка якогось кольору робить так, що це буде копія якогось рядка. Давайте напишемо таку функцію ще. Залишаємо всі обгортки, інтервали нам тут точно не потрібні, тому що унікальність залежить від того, як розташований інтервал. Це буде тільки, якщо в нас ми рахуємо кількості клітинок. А тут можна навіть зробити так. Рахуємо кількості клітинок першого, другого кольору. Якщо цих клітинок максимум мінус один, тобто ми розставили всі білі клітинки, крім одної, крім однієї, чи всі чорні, крім однієї, то давайте пройдемо і знайдемо всі пусті місця. Потім пройдемо по цим пустим місцям і поставимо в це місце одиницю, ну чи то k, а во всі інші місця 3 мінус k. І потім порівняємо цей рядок з кожним іншим рядком, якщо вони такі саме, то нам не підходить. Нам треба всі порожні місця. Empty cells. Якщо A і G дорівнює 0. Це має бути всі порожні місця. Тобто це номер клітинки по всім клітинкам, якщо ця клітинка в і тому рядку порожня. І тепер ми йдемо по всім клітинкам, ставимо A і cell. А тепер ми в усі клітинки ставимо ці двійки, усі ці клітинки ставимо двійки. Три мінус ка. А тепер ми в одну із них ставимо ка. Потім перевіряємо. Перевіряємо, і якщо є дуплікат, то сюди не можна. Тобто, наприклад, у нас всі клітинки, от 4 білих, 4 клітинки, в них має бути одна біла. Тому ми спочатку кажемо, ці всі 4 клітинки чорні. Потім кажемо, з них перша біла, ну інші залишили чорними. Чи буде це і тепер це правильно розставлений рядок? Чи буде це копією чогось? Якщо буде, то сюди не можна. Якщо ні, ну чи сюди не можна, після цього ставимо тут чорну. Тепер всі 4 клітинки знов чорні. Тепер другу клітинку робимо білою. Якщо це буде копія, то запам'ятали це. Тепер зробили чорну, тепер третю клітинку робимо білою. І так далі. Після того, як ми всі перебрали, всі клітинки робимо
нулями, і ми повернули. Тобто, якщо тут дуплікат, то цю клітинку не можна, кольор К. Клітинки, які роблять дуплікати, якщо у рядка номер І є дуплікат, то треба додати сюди цю клітинку. То в цій клітинці не може бути К. Після цього в усіх клітинках, до яких були дуплікати, ну, в усіх клітинках, де постановка єдиної клітинки залишився кольору, що залишилась одна клітинка, робить дуплікат, у цій клітинці не може бути клітинка цього кольору. Тобто в цій клітинці точно буде 3-К. І ми щось зробили. Тепер нам залишилось написати функцію, чи є у рядка такий саме. От якщо AI такий самий, як AX, то є. А якщо ніде не знайшли, то немає. Тобто ми проходимось по всім рядкам, що не той самий. І якщо він співпадає, то є. І давайте перевіримо, чи це взагалі працює. Це працює. Тобто, тут от якщо б тут була біла клітинка, то в цьому стовпчику була б копія цього, тому тут чорна клітинка. І тут десь було, да? Тут десь був рядок, який міг бути копією якогось іншого рядка. От тут. Да, якщо тут біла клітинка, у нас залишилася одна біла клітинка. Це буде копія рядка номер 3, тому тут чорна клітинка. І от тут чорна клітинка. Ну і після цього можемо довирішувати головоломку методами, які в нас є. І ми знаємо зараз більше. Тому що, ну, оскільки тут чорна була, то тут одразу біла, тому що тут і чорних, тоді ми білу вже поставили, тут дві чорних. Тут ми вже знаємо, там, що біла не тут, тут чорна, і це також на щось впливає, і так далі, і так далі. І ми вже нашими методами знаємо більше. І, може, тут також є метод з дуплікатами, тобто тут, да, якщо тут чорна, то тут буде дуплікат цієї. Ця. Тому якщо ми, ну, оскільки в нас в неї немає софт-пазл, то ми робимо ще раз так і так. І цього достатньо. Тобто, якщо ми це додамо до solve puzzle, то ми цю складну головоломку вирішимо. І це ми вже, і ми вже використовуємо всі три умови, що немає унікальних. Це все ще вирішує не все, скоріш за все. Але це приклад, як перевіряти, ну, просто перевіряємо, чи є такі саме рядки. І відповідно тепер вона вирішиться одразу. Ну і знову ж таки, ми не можемо гарантувати, як і в попередній задачі, ми не можемо гарантувати, що ми можемо написати всі методи, і вони вирішать всі головоломки, тому що може бути там конкретно якась конфігурація на 4, в якій там чогось не може бути. Але
ми будемо вирішувати її саме так, тобто той самий алгоритм. Дійшли до чогось, подивили, що б ми зробили як людина, щоб сказали, запрограмували це і тепер застосовуємо всі методи. Давайте подивимось, як її вирішувати з точки зору комп'ютера і як її вирішувати з точки зору комп'ютера, повний перебір. Тут, здавалося б, все просто. Тобто, ми беремо цю клітинку, і вона або чорна, або біла. Цю клітинку, вона або чорна, або біла. І так далі. Які ми умови перевіряємо? Ми перевіряємо умови, що в нас стало 3 в ряд одного кольору. Це може бути часто. І що в нас, коли ми поставили клітинку, в рядку або в стопчику стало більше, ніж половина якогось кольору. Тоді все погано. А ще нам треба перевіряти, чи є унікальні рядки та стовпчики. І ми, скоріш за все, це не будемо перевіряти, а будемо перевіряти тільки в самому кінці. Тому що кожен раз перевіряти ще довго. Чи будемо перевіряти? Тож, рекурсія сама не помінялася, в тому сенсі, що не змінилося вигляд рекурсії. Ми шукаємо перший нуль. Коли ми знайшли нуль, ми ставимо в нього або одиницю і перевіряємо, чи можна поставити одиницю. Якщо так, то рекурсію запускаємо далі. Чи двійку. Якщо можна поставити двійку, рекурсію запускаємо далі. Після цього повертаємо там нуль, щоб матриця не змінювалася. І повертаємо, скільки ми нарахували, все. Тобто функція шукає перший нуль, там ставить або один запускає рекурсію, або два запускає рекурсію. Ну і повертає кількість розв'язків. Відповідно, чи окей ставити, чи добре, чи нормально ставити на EG символ K. От ми поставили K, і нам треба перевірити. Ми тільки що поставили клітинку EG. Чи все добре? Що може бути недобре? Недобре може бути, що 3 в ряд, тобто нам треба порахувати це вже new point ok. Нам треба порахувати вліво від AXY і вправо від AXY клітинки. Ми йдемо вліво і вправо. Спочатку x-1, потім x-2 і так далі. Поки там той самий колір. Потім йдемо вверх і вниз, поки там той самий колір. Потім ми рахуємо кількість. В нас не може бути, якщо ми поставили чорну клітинку, кількість білих клітинок не сходитися. В нас може бути, що це зайва чорна клітинка. Тому ми перевіряємо тільки кількість клітинок, які співпадають з тою, що ми поставили в рядку та в стовпчику. І тепер нам треба що цей рядок і стовпчик унікальні. Ну, якщо це останній в рядку, то цей рядок повторюється, то нам не підходить. І якщо це останній в стовпчику і цей стовпчик повторюється, то нам не підходить. Але як ми це зробимо, щоб не писати те саме знов 2 рази, ми використаємо фліп. І ми зробимо new point ok горизонталі. Яким будемо викликати тільки тут. Нам треба завжди
обов'язково повернути матрицю до початкового вигляду, тому ми, якщо тут не ок, то ми можемо вже повернути, що не ок. Але ми маємо матрицю рівно два рази повернути, тому тут ми не можемо повернути, що не ок, тому ми краще в будь-якому випадку порахуємо, чи добре, ну, чи щось сталося погане. В обох випадках повернемо матрицю двічі, а після цього тільки повернемо ок 1, and ок 2. Тобто все добре, якщо і в першому разі все добре, і в другому разі все добре. Ну і відповідно YX, тому що коли ми повертаємо матрицю, клітинка XY стає клітинкою YX. Тепер, що треба порахувати? Якщо тепер тільки горизонтально, це значить, що в тому самому рядку, ну ладно, формально це в тому самому рядку, у нас є рядок номер X. В ньому є клітинка Y1, і от клітинки зліва якісь, Y-1, а якщо в ній така сама цифра, то Y-2, а якщо така сама, то Y-3. В ній скільки цифр, і в плюс, в сторону плюс. Якщо Y-1 така сама клітинка, то Y-2 і так далі. Якщо в сумі зліва і справа є більше, дві клітинки або більше того ж кольору, то це означає, що цю поставили і стало три чи більше. Тоді все погано. Далі. Це перше правило. Друге правило, що сума, якщо цю клітинку поставили і вона стала більше, ніж максимум у нас, це навпіл мінус один, це максимум, максимальна кількість, яка має бути в рядку. Якщо кількість в цьому рядку стала більше, тобто стала, як от якщо в нас матриця 6 на 6, то в нас матриця А 8 на 8, якщо матриця, яку ми вирішуємо 6 на 6, і це буде 4. Якщо стало принаймні 4, а всього 6 має бути по 3, то це погано. І тепер, щоб цей рядок був не унікальний. Коли нам треба перевіряти унікальність рядка? Тільки коли там немає нулів, тому що якщо в нас є нулі, то рядок може бути не унікальний, бо може бути такий самий рядок з тими самими нулями, просто нулі будуть розставлені по-іншому. Тому ми порахуємо кількість нулів. І якщо кількість нулів 0, то значить, що все або одиниця, або двійки, ну або зліва справа мінус одиниця. Це означає, що якщо є такий самий рядок, а в нас на це вже навіть є функція, якщо рядок x повторюється, то тоді все, тоді не окей ставити AXY, тому що після цього рядок повторився. І тепер, відповідно, ми два рази перевірили тільки горизонтально, тільки рядок. Тобто, якщо стовпчик повторився, то ми перегорнемо матрицю, тепер стовпчик буде рядком, і рядок номер Y у перегорнутій матриці, це буде стовпчик номер X у нашій матриці. І він повториться. І відповідно, ми, якщо окей, тобто окей і так, тобто ми поставили якийсь колір на клітинку EG, і це нічому не завадило, то ми запускаємо рекурсію далі. Якщо поставили колір інший, і цьому нічому не завадило, ми також запускаємо цю рекурсію. Ну і в кінці рахуємо кількість варіантів. Ну і якщо ми будемо зараз запускати рекурсію, то вона нам скаже, що для такої матриці реквіт А true повертає 1 і є єдиний варіант. От для такої матриці, наприклад, те саме.
Тобто. Ага. Щось пішло не так, щось варіант не єдиний. Давайте перевіримо на матриці простіше. Для цієї варіант єдиний. Для цієї мені кажуть, що не єдиний, да? Є 32 варіанти. А, да, 32 варіанти є, тому що це те, що я хотів показати, тому що я це не перезапустив. Перезапустив, тепер є 0 варіантів. Це цікаво. Нам кажуть, що тут є 0 варіантів, але ми ж її вирішили, тобто. Ну, ми принаймні бачимо, що така матриця, вона підходить. Тобто рекурсія для такої матриці повертає 1. А, стоп. Рекурсія для такої матриці не перевіряє. Давайте перевіримо, чи ми десь не помилилися, чи тут немає унікальних, неунікальних рядків чи стовпчиків, чи не повторюються якісь. Рядки стовпчики двіше, рядки. Починається біла, два чорних, жодна інша не починається біла, два чорних. З білої починаємо. Дві білих немає. Біла чорна, є три рядки, біла чорна. Біла чорна, біла, біла немає, біла чорна, біла чорна. Ці два рядки розрізняються. Добре, тепер рядки з чорної. Або чорна-чорна тільки один, або чорна-біла-біла тільки один, або чорна-біла-чорна. Таких рядки три. Дві чорних, тут тільки два рядки залишилося, і вони не унікальні. Чорна, біла. Тепер стовпчики. Біла, чорна, чорна, таких два, але тут біла, чорна, чорна, а тут біла, чорна, біла. Біла, чорна, біла, таких три. Тут чорна, чорна, тут чорна, біла, але тут біла, а тут чорна. Тепер з чорних клітинок. Чорна, біла, чорна, дві білих, чорна. Біла, біла, а тут біла, чорна. А тут чорна, біла, чорна, біла, чорна. Тому ці не підходять. Чорна, біла, біла, тільки два, і тут чорна, чорна, і тут чорна, біла. Тому це дійсно коректно. Ну, тому що ми, коли ми ставили, ми могли натрапити на некоректний варіант, тому що ми, наприклад, поставили отут чорну клітинку, і після цього там звідси випливає, що це біла і так далі. Але якщо, наприклад, ми тут неправильно поставили, і тут має бути дві білі клітинки, а ми тут поставили чорну, то ми тут поставимо білу, тому що тут дві чорні, між ними має бути біле. Після цього тут буде, наприклад, 6 чорних клітинок, але ми ніде не перевіряємо, що якщо тут 6 чорних клітинок, то не треба нічого робити. І воно далі буде проставляти. От знайде ще там дві білі клітинки поруч, поставить рядом чорні і так далі. Тобто все, що наші функції, вони на некоректному вході можуть давати що завгодно. Але це коректно, тому що ми перевірили, що, ну, ще ми формально можемо перевірити, що в кожному ряду по 5, і можемо перевірити, що в кожному ряду, в кожному стовпчику по 5 кожного кольору, і що немає трьох поспіль. Але тут це правда. Тому рекурсія. Тобто вона каже, що 0 варіантів, але такий варіант є. Давайте спочатку подивимось, яка умова це дає. Тобто у нас є тут return false. От давайте закоментуємо. А. False, то все добре. То return true. Тобто, якщо 3 в ряд, то не можна. Якщо забагато стало цього кольору, то не можна. Якщо є повторений ряд, то не можна. А якщо ні, то можна.
ми, власне, забули важливу річ. Да. І тепер в нього один варіант, і це правда. Ну, і тепер ми можемо, наприклад, подивитися рекурсію. Ми можемо закоментувати оце і сказати, що тепер можна робити рядки і стовпчики, що повторюються. І подивитися, що тут один, тільки один розв'язок. Тобто тут, якщо ми будемо вирішувати без умови, що вони повторюються, ми вирішимо. Ну, і тому ця головоломка простіша. Тут також один розв'язок, і вона також простіша. А тут буде, відповідно, 32 розв'язки. І тому вона складніша, тому що тут, якщо не використовувати те, що рядки і стовпчики мають бути унікальними, ми її не вирішимо. Тобто ми зупинимось на якомусь місці, і далі буде в нас 32 варіанти розв'язки. Ну, ми, власне, на якомусь зупинялись, і без унікальності там буде менше інформації, ніж єдиний розв'язок. Ну, і ми можемо, наприклад, їх вивести. Ну, і переконатися, що це розв'язки. Ну, що в них оце зберігається, усіх. Але вони чимось мають відрізнятися. Якимись останніми рядками. Ну, от тут чорний, білий, чорний, білий, чорний, білий, чорний, білий, білий, чорний. А тут чорний, білий, чорний, білий, чорний, білий, білий. А можна простіше зробити, можна сказати, що, наприклад, от у цьому розв'язку, от ця третій рядок і оцей шостий рядок, вони повторюються. Тобто чорний-чорний, білий-білий, чорний-білий, чорний-білий, білий-чорний, білий-білий-чорний. Тобто в нас є розв'язки, які в цьому відповідають, в яких немає три поспіль, в яких у кожному рядку і стовпчику рівно по 5, але рядки повторюються. Тому наш розв'язок не єдиний. Наприклад, тут таких розв'язків немає. Тобто тут є єдиний розв'язок, який підходить під всі умови. І це, знову ж таки, це були б інструменти для генерування головоломки. Відповідно, як таке згенерувати. Ну, знову ж таки, можна додавати по одному білому або чорному. Але ми можемо додати так, що не буде розв'язків взагалі. Тобто, якщо ми, наприклад, от цей білий приберемо і додамо сюди білий, то розв'язків не буде взагалі. А якщо... Ну, але якщо ми додаємо і розв'язки є ще, значить ми можемо ще щось додати, і буде, і колись буде розв'язок рівно один. Тобто не може бути ще два розв'язки, а потім нуль розв'язків. Тому що якщо ми поставимо, ну, якщо є от оцей розв'язок, то якщо ми будемо по одному ставити кружечки, як у цьому розв'язку, то у нас завжди буде принаймні один розв'язок. Тож, якщо в нас є позиція, в якій є декілька розв'язок, то хоча б один повний розв'язок є, то тоді, поставивши кудись щось, як з цього розв'язку, в нас буде принаймні один розв'язок. Тому, ну, і колись в нас він буде один, тому що от коли нічого не поставлено, в нас багато розв'язків, коли ми поставили хоча б одну клітинку, то в нас вже, ну, точніше, коли ми нічого не поставили, в нас багато розв'язків, коли ми все поставили, у нас точно один розв'язок. Значить, якщо ми будемо ставити по один, стане один. Ну, і, наприклад, так генеруючи, можна згенерувати головоломку. І, відповідно, можна згенерувати її складність, тому що в нас є просте розв'язання, складне розв'язання, і в нас ще є додатковий параметр, який також можна використовувати, чи використовується третє правило, чи ні. Бо ми можемо написати рекурсивно, скільки розв'язків,
і згенерувати, і написати, ну от у нас є скільки розв'язків, ми можемо або враховувати правило, де рекурсія, от рекурсія, або враховувати правило, що унікальних немає, або не враховувати. І якщо ми його не враховуємо, і ми можемо згенерувати головоломку, коли ми це правило не враховуємо, а розв'язок все одно один. Тобто це означає, що вона простіша, тому що не треба дивитися на там рядок і намагатися зрозуміти, чи він еквівалентний цьому рядку, чи ні. Його можна вирішити просто кожен рядок, кожен стовп, от рахуючи, що там і там має бути рівно по 5, там рівно половина кожного кольору, і не має бути 3 підряд. Тож цим також можна користуватися. Ну і нам навіть, знову ж таки, нам не обов'язково знати, який, до чого ми хочемо прийти, тому що поки нам рекурсія каже, що, по-перше, рекурсія вміє повертати хоча б один розв'язок, по-друге, поки нам рекурсія каже, що хоча б один розв'язок існує, то в нас вона точно до цього доходить, то точно можна поставити клітинку, в якій принаймні один розв'язок існує. От. Тому в нас є вже всі інструменти для генерування головоломки. І всі інструменти для регулювання складності головоломки. Ну, можемо, очевидно, додати параметр і передавати його в рекурсію, потім сюди, чи враховувати третє правило, чи ні. І в нас будуть інструменти для того, щоб перевіряти, чи вона простіша, чи складніша, чи вона вирішується без третього правила, чи не вирішується, якщо нам треба сильно розводити складність. Ну і, відповідно, що далі робити? Далі можна писати методи, які будуть вирішувати головоломку далі, тому що можливо, що це не вирішить всі головоломки. Рекурсія, генерація головоломок, все працює. Давайте для цікавості зробимо таке. Чи воно спрацює і наскільки довго воно буде працювати. Ми переберемо всі головоломки 6×6. І скільки їх взагалі є. Тому що якщо щось є, то воно швидко перебирає, тому що тут може бути... Ну, от перший рядок, тут точно чорна, якщо тут біла, воно одразу виходить, тому що тут 3 білих, тут точно чорна, тому в нас залишилася тільки одна біла, і вона або тут, або тут, або тут. На перший рядок є 3 варіанти. А тут на перший рядок є взагалі всі варіанти рядка, який може бути. Тобто білі клітинки можуть бути 3 будь-які, які не підряд, не підряд і не залишають, і не з країв, от, і не з боків. І просто 6×6, якщо порожня матриця, є 11222 розв'язки, якщо взагалі нічого немає. Тобто, якщо ми будемо генерувати по одному, ну, мається на увазі, що це означає, що 6×6 вже варто генерувати, тому що ну, розв'язок, повний розв'язок буде відрізнятися кожен раз. Тобто немає такого, що тільки там дві матриці 6×6 підходять, і це весь час одна і та ж матриця. Ну, тут ще неточність до повороту і так далі. Бо 4×4, наприклад, ну 2×2, очевидно, там є. А 2×2 взагалі що завгодно. Ні, чорна, в кожному рядку чорна-біла, тож 2×2 тільки чорна-біла, біла-чорна, і біла-чорна, біла-чорна. Ну, тобто, тому що в кожному рядку і стовпчику має бути рівно одна біла, рівно одна чорна. Тобто 2×2 є тільки дві головоломки. Ой. Два розв'язки,
І вони завжди однакові. 4 на 4, цікаво, скільки є розрізів. Ну, 4 на 4 їх вже багато. 90 – це вже різні розв'язки. Ну, бо якщо ми подивимося на розв'язки, вони будуть досить різноманітними. От всяке таке можна. І вони дійсно різні, тобто є варіанти на те, щоб там поставили одну клітинку чорну, і все однозначно, що дві клітинки чорні, і все однозначно. І вони не всі там симетричні і красиві. Тобто є якісь штуки, які там не симетричні, навіть якщо колір міняти. Ну, бо, наприклад, ця симетрична, якщо поміняти колір, якщо перегорнути от відносно вертикалі і поміняти колір. Ця, наприклад, не симетрична ніяк. А, ні, вона симетрична, якщо перегорнути. Да, не симетрична ніяк, бо перегорнути і поміняти колір, тільки оце і оце буде. Ні, стоп, перегорнути, поміняти колір буде. Ні, не буде. Тут чорна, тут біла. От, ну, 6 на 6, їх вже 11 тисяч, тому 6 на 6 вже є сенс вирішувати. Ну і от, як ми бачили, EasyHard також чимось відрізняється, і ми навіть здогадуємося, чим. Я не знаю, я не бачу сенсу зараз вже довго було час вже зараз писати генерацію. Я можу просто генерацію, щоб не відкладати на наступне сняття з урахуванням цього всього, написати, ну, наприклад, як можливо на сайті. Тобто, просто з тим, що ми вже зробили, і далі. Дві складності, або easy, або пазл. Але те саме, генерація буде точно така, ну, не точно така саме, але генерація також буде частково повторювати те, що там, наприклад, по складності буде повторювати. Якщо вирішується easy, то складність 1, а якщо не вирішується easy, вирішується, то складність 2, якщо не вирішується easy, не вирішується hard, то складність. Єдине що, ну, наприклад, як можна отримати easy головоломку, тобто можна розставляти, поки не буде один розв'язок, і там розставляти і там перевіряти складність. А якщо складність не та, що треба, то генерувати заново. А можна робити так, що якщо буде один розв'язок, то якщо нам треба, наприклад, проста головоломка, у нас є один розв'язок, але вона вирішується тільки складними методами, простими ні. То щоб згенерувати просту головоломку, можна просто додати ті клітинки, але додати тільки ті клітинки, тобто генерувати далі, поки не буде вирішуватися просто. Так, щоб кожен раз, але нам треба генерувати так, щоб кожен раз зменшувалася складність. Тобто ми порахуємо, скільки разів ми приміняємо саме ці методи, ну, щоб ми не поставили, наприклад, у нас є вже головоломка, в неї вже єдиний раз, тобто з точки зору комп'ютера, вона вже розв'язується. Але якщо ми поставимо, наприклад, у нас є дві білі клітинки і поряд з ними поставимо чорну, ми нічого не додамо. Ну, тому що вона не стане вирішуватися простими методами. Але, може, і якусь іншу ми не додамо. Але ми можемо перевірити, що ми застосовуємо, ну, ми перепишемо так, щоб застосовувати ці два, а потім завжди, ну, а потім один із цих, і якщо він застосувався, ну, якщо і якщо ми будемо так працювати на зменшення кількості методів, то тоді ми з складної головоломки згенеруємо просто. Вирішується взагалі, то подивимось, скільки робить solve puzzle. А потім, ну, чи навіть ми хочемо просту головоломку, і в неї вже один розв'язок. Ми
подивимось, які клітинки Solve Puzzle Easy нам не проставило, і поставимо в одну з цих клітинок. Тоді ми надійно не отримати саме простими методами. Складними її можна було отримати, але простими не можна було. Тому, щоб згенерувати просту головоломку, це буде добре. Ну, і так будемо додавати тоді по одній клітинці, тому що після додавання клітинки, очевидно, Solve Puzzle Easy може зробити щось ще. Ну, тому що ця клітинка була там сусідньою для якоїсь, останньою для якоїсь і так далі. І можна так, ну, і очевидно, що якщо ми додамо всі клітинки, то вона буде вирішуватися. Тому такими методами ми точно отримаємо головоломку складності, якої треба. Ну, і розміру. Тому що наша рекурсія достатньо швидка, як ми бачили, там за 10 на 10 вона працює миттєво. Ну, вона не миттєво працює, якщо в нас порожня дошка, але ми можемо сказати, що там в нас будь-які дві клітинки, наприклад, можуть бути будь-якого кольору, і це буде швидше. Тобто ми можемо, якщо рекурсія довго працює, наприклад, перші 5 клітинок казати, що повністю випадково, перевіряти потім, чи є в нього хоча б один розвиток, і якщо є, то далі з цього працювати, щоб було просто швидше. Ну, чи, наприклад, перші це швидше зупинялося. От. Тому на сьогодні